Восени на Рівненщині розпочнеться набір у нову поліцію. Про це сьогодні у Хмельницькому на нараді з головою уряду заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Чи готові рівняни піти служити у поліцію? Про це сьогодні у них і запитаємо. Думаю, що ні. Був в Києві, оце дивився. Мені сподобалося, але я поки що не думав на це питання. Думаю, що ні. Я готовий, але йду на службу в Одесу. Наразі ні. Вже працюю, є робота, дякую. Готова. Та. Щоб зробити в Україні порядок. Да, в Рівному, на вулицях міста Рівного. Ні, особисто я ні. Я думаю, що для цього потрібні люди більш молодші. Якщо мається на увазі поліція, яка буде нести вчитування на вулицях. При тій структурі, яка існувала і існує, абсолютно ні. Тобто я б ніколи не пішов би в міліцію. Я в армії не служив, то я думаю, не візьмуть мене. Ну, хотів би піти, як там, що треба, потрібно для цього. Заявки, проходити якусь комісію, так само, як в армію також набирають. Ні, не бачу цим сенсу. Чим нова поліція буде краще за стару, нічого не зміниться. Наоборот, наберуть людей, які нічого не розуміються в цьому, нічого не поміняється. Я не думаю, що вона буде багато чим відрізнятися від сьогоднішньої міліції. Можливо, на перших порах, так якби прорекламували, то воно буде і в деякій мірі правдиво і чесно, але я не вірю, що це буде назавжди. Я в поліції, по стану здоров'я ні, в принципі, це просто не моє покликання. Мені здається, туди мають йти люди, в яких є бажання цим займатися в першу чергу. Поліцію не готовий піти служити. А чому я маю тут йти служити? Погодьтеся, що людина, яка має служити в поліції, має мати якусь підготовку, правильно? Я, наприклад, ніякої підготовки не маю. Чого я тобі маю йти служити? Як я буду захищати права громадян, якщо я сам їх особа не знаю? Так, я готовий. Я піду, як закінчу учебу, піду устроюсь туди, нормально буде. Я готовий. Будеш хабарі брати? Ну, звісно, ні, ви що? Ми живемо для того, щоб не було демократії, точніше вона була. Треба з хабарництвом закінчувати, щоб не було цієї корупції. Тому я й піду, щоб була молодь, для цього й набирають її туди. Бачимо, серед опитаних рівнян лише одиниці готові піти служити у нову поліцію. Що ж до нас, поживемо, побачимо. Можливо, майбутні офіцери. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.